Надомна та дистанційна робота. Верховна Рада прийняла Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення правового регулювання дистанційної, надомної роботи та роботи із застосуванням гнучкого режиму робочого часу. Документом передбачено удосконалення правових відносин у сфері регулювання дистанційної та надомної роботи. Вводиться дві самостійних форми роботи – дистанційна і надомна, та впроваджується поняття гнучкого режиму робочого часу. Законом забезпечена можливість ознайомлення працівника з правилами внутрішнього трудового розпорядку, колективним договором, локальними нормативними актами роботодавця, повідомленнями та іншими паперами, з якими працівник повинен бути ознайомлений в письмовій формі, шляхом обміну електронними документами. Відповідно до прийнятих змін, працівник може дистанційно ознайомитися з вимогами щодо охорони праці шляхом використання сучасних інформаційно-комунікаційних технологій, зокрема відеозв'язку. Крім того, забезпечена можливість працівника поєднувати віддалену роботу з роботою в звичайному режимі, на робочому місці, в приміщеннях або на території роботодавця. За нестачу, знищення або пошкодження обладнання та засобів наданих у користування працівнику для виконання роботи за договором про дистанційну або надомну роботу, працівник може нести повну матеріальну відповідальність. У разі звільнення працівника та неповернення наданого у використання обладнання, їх балансова вартість відраховується із сум, належних працівнику при звільненні. Даним законом внесено відповідні зміни до Кодексу законів про працю України та Закону України про охорону праці.